Низькі показники вакцинації. З понеділка школи Закарпаття можуть відправити на дистанційне навчання. Понад 8 годин оперативного втручання. В Ужгороді провели унікальну операцію. Галасливий майданчик. У Новицькому на Ужгородщині скаржиться на вечірні шумні посиденьки підлітків. Музичний вечір з генконсулом Угорщини. У Берегові відбувся перший міжнародний джазовий фестиваль. Мої вітання! В студії Інна Ребриш. Про інформаційну картину середи розкажемо вже за мить. 13 нових випадків ковід-захворювання виявили на Закарпатті за минулу добу. 12 пацієнтів одужали, а випадків смерті не зафіксовано. Відібрано та скеровано в лабораторії для досліджень методом ПЛР 457 зразків біологічного матеріалу. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Києві, Харківській, Чернівецькій, Запорізькій та Львівській областях. Вакцина або онлайн-навчання. Через низький рівень вакцинації вчителів та учнів деяких шкіл можуть відправити на дистанційне навчання. Також наступного тижня Закарпаття разом з іншими регіонами можуть перейти до жовтої зони епіднебезпеки. Про це повідомили на брифінгу в Закарпатській ОДА. В яких районах найменша кількість вакцинованих, знає моя колега. 80 і більше відсотків вчителів навчального закладу повинні отримати бодай одну дозу вакцини, щоб не відправляти дітей на дистанційне навчання. Не у всіх школах Закарпаття є достатня кількість свідомих вчителів, запевняє директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолій Пшеничний. Є у нас похвальні показові навчальні заклади, де можна ставити в приклад всій Україні, як можна за тиждень після виходу з відпуска вакцинувати 85% працівників. І, на жаль, є такі, які не мають жодного вакцинованого працівника у себе в колективі. Що це означає? Це означає те, що слідуючого тижня ймовірність перейти на онлайн-навчання наших дітей дуже-дуже висока. Найбільший акцент зараз роблять саме на вакцинації педпрацівників. Деякі школи на Закарпатті вже досягли бажаного рівня вакцинації. Але є й такі, де відсоток щеплених вкрай низький. Зокрема, йдеться про Солотвинський, Білоцерківський та Глибокопотіцькі ліцеї. Низький відсоток вакцинації і в Хуській територіальній громаді. Пов'язують це із тривалою відпусткою вчителів. Якщо ситуацію терміново не виправлять, то дітей доведеться відправити на дистанційку. А це негативно впливає на якість навчання, запевняють освітяни. Ми проводили соціологічне опитування, де випускники 11 класу запевнили, що вони очікували набагато більші результати і були б набагато вищі результати, якби зараз не було цього дистанційної форми навчання. І от якраз дистанційна форма навчання десь зриває той ритм, так, вносить дисбаланс у систему освіти. Найнижчі показники щеплень у Рахівському і Тетячівському районах, крім райцентру, а також у місті Хуст. Є й громади, де відсоток вакцинованих більше 80. Так, у Мукачівській громаді в багатьох закладах вже є необхідна кількість щепленого персоналу. Пилипецька, Великодобринська та Міжгірська громади теж близькі до порогу. Загалом у краї вже вакциновано більше 200 тисяч людей. Однак у відсотковому співвідношенні цього недостатньо. Щодо тенденцій і динаміки, то за підсумками серпня можу сказати, що нема в нас такого великого приросту кількості вакцинованих, як, наприклад, це було у липні, коли ми збільшили свої темпи майже у 2 рази. За підсумками серпня можу сказати, що темпи збільшилися тільки на 19%. Всього за місяць ми виконали 73 239 щеплень проти 61 667 у липні. Вакцин є в наявності достатньо, запевняють медики. Для щеплення потрібно прийти в один із 217 пунктів з паспортом чи іншим документом, що засвідчує особу. Лише високий рівень вакцинації може зупинити пандемію. Поки господарі спали, на їх подвір'ї трапилась пожежа. Та вчасно прокинулися і викликали службу порятунку. До надзвичайників надійшло повідомлення про загоряння в надвірній споруді на території приватного обійстя. Подія трапилась в селі Оклігедь на Берегівщині. Першими до місця виклику прибули члени місцевої пожежної команди села Неветленфолу, які негайно подали воду на гасіння. Згодом підоспіли й бійці державних пожежно-рятувальних
навчальних підрозділів з міста Виноградів та села Вилок. Спільними зусиллями пожежу ліквідували та врятували від вогню житловий будинок. У результаті пожежі було знищено 27 квадратних метрів покрівлі та перекриття надвірної споруди, електроінструменти і речі домашнього вжитку. Причини та суму збитків встановлюють. Зберегли пацієнту життя. В Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії медики зробили унікальну операцію. У 78-річного пацієнта під час комплексного обстеження виявили ряд проблем, які становили загрозу не лише його здоров'ю, а й життю. Медики взялися провести унікальну першу на Закарпатті операцію, аби врятувати чоловіка. Про результати хірургічного втручання, яке тривало понад 8 годин, знає Марія Кочмар. Операція заради збереження життя. В Ужгороді команда кардіо- та нейрохірургів провела оперативне втручання. Подібного на території Закарпаття досі не робили. Пацієнту, якого оперували, 78 років. Після того, як він пройшов комплексне обстеження, у нього виявили ряд проблем, які становили загрозу не лише його здоров'ю, а й життю. Тому питання комплексного оперування було як ніколи на часі. Нарешті ми змогли розпочати таку практику з центром нейрохірургії. Це є молодий пацієнт, у якого є ураження судин серця і критичне ураження однієї з сонних артерій, яке не дозволяє нам виконувати наше втручання, тому що є величезний ризик розвитку інсульту під час нашого оперативного втручання. А зараз ми маємо чудову можливість, скажімо, мінімізувати або повністю знищити ризик виникнення інсульту і провести ортокоронарне шунтування, таким чином забезпечити пацієнту нормальне функціонування і довгі роки життя. Лікарі кажуть, пацієнти, які потребують аортокоронарного шунтування, часто мають таку ж проблему і у сонних артеріях. Якщо в хворого виражений стеноз сонної артерії, то під час оперативного втручання може статись інсульт. Саме тому важлива робота нейро- та кардіохірургів. Це величезна перевага для пацієнта. Чому? Тому що один наркоз, одна операція, менший ризик ускладнень. Ми спочатку робимо наше втручання на сонній артерії, забираємо бляшку і потім після того пацієнта підключають до апарата штучного кровообігу, коли вже відповідно ризик виникнення інсульту буде мінімальний. Окрім того, ми залучили спеціаліста з нашого закладу, яка проводить нейрофізіологічний моніторинг, що робить це втручання ще більш безпечним. Тобто будь-які перші ознаки ішемії головного мозку вона побачить, коли пацієнт в наркозі. Після того, як нейрохірурги закінчили оперативне втручання, за роботу беруться кардіофахівці, які провели операцію на відкритому серці. Операція на відкритому серці проводиться в нашому центрі кожен день, інколи навіть і по дві в день. З такою проблемою звертається дуже-дуже багато людей, і за останні 12 років щораз більше і більше людей приходить з проблемами набутих вад серця, як ішемічних, клапанних. Найкращим варіантом є саме такий варіант, який ми проводимо сьогодні, хоч і перший раз поки що, я впевнений, що це буде практика продовжена, коли робиться все це під час однієї операції, під час одного наркозу, тому що для пацієнта це простіше, для пацієнта це є більш правильно, тому що ми зразу бачимо результати оперативного втручання як нейрохірургічні, так і кардіохірургічні. По завершенню оперативного втручання, яке тривало більше 8 годин, пацієнта перевели до реанімаційного відділення. За словами лікарів, його стан стабільний. У свою чергу, хірурги планують продовжити подібну практику суміжних операцій для того, аби врятувати не одне людське життя. Юна продавчиня наркотиків. Правоохоронці затримали 24-річну ужгородку під час продажу 5 доз метамфетаміну одразу після чергового збуту. Інформацію про те, що молода дівчина фігурує в наркозлочинах, поліціянти отримали ще до затримання. Вже під час наступної зустрічі з клієнтом зловмисницю затримали на гарячому та припинили її злочинну діяльність. На місці події вилучили 5 доз психотропної речовини
дитини, а в її помешканні виявили ще 50 доз метамфетаміну. Дівчину помістили до ізолятора тимчасового тримання та відкрили кримінальне провадження. Понад пів кілограма марихуани вирощував на подвір'ї власного будинку. Поліціянти провели санкціонований судом обшук у 45-річного ужгородця, фігуранта наркозлочину. В ході слідчих дій виявили марихуану та пристрої для її викурювання. Загальна вага вилученого склала 600 грам. Окрім того, з присадибної ділянки поліцейські вилучили більше десятка ростучих рослин коноплі. Всі речові докази скеровано на експертизу. Ді слідства правоохоронці встановлять походження та мету зберігання наркотиків, а також можливу причетність фігуранта до розповсюдження заборонених речовин на території регіону. А за фактом у поліції відкрили кримінальне провадження. Спільними зусиллями дороги, які не ремонтували 30 років, нарешті відновлюють. У Білківській ОТГ місцева влада разом з жителями громади реабілітують автошлях, об'єднавши сили. Спонукало їх до суттєвих змін лихо, якого наробив останній паводок. Місцеві тоді залишилися без врожаю. Зокрема, у присілках Андратівська гора та Левош вирішили проблему докорінно, розчистили канали. Більше про це Яна Тимчук. Місцеві жителі Білківської ОТГ також допомагають, розбивають та розрівнюють шар буту для якнайшвидшого завершення робіт. Адже саме тут, у присілку Андратівська гора на вулиці Космонавтів, оселилося бездоріжжя зі стажем. Так що дорогу розуміло, якраз ремонтуємо. Дорога була взагалі ужасна, що не можна було взагалі не доїхати нічим. Людям товар привозять, тут розгружають. Не можемо ніяк доїхати. Там люди живуть, там ще є около 100 номерів. Якщо давно треба було такі робити ремонти, то треба було звертатися Іршава, Іршава, Ужгород. А тепер у нас з цим проще, тому що звернення, як бачите, депутат є ми з людьми, ми вже люди, працює. Звернулися в нашу територіальну громаду, Білківську сільську раду, староста, депутати. Реакція була миттєва, бо в нас був буревій і гроза прийшли, змило дорогу. На асфальтне покриття не було й натяку майже три десятки років. Спонукав до вирішення проблеми паводок, який перетворив шлях на річку. Під лежачий камінь вода не тече. У цьому переконаний староста села Мстичево Михайло Стадник. Тож місцеві жителі активно займаються ремонтом шляху протяжністю близько 300 метрів. Відновлення дороги на вулиці Космонавтів планують завершити за тиждень-два. Фінансування здійснила нам Білківська сільська рада, тобто громада, Білківська громада, здійснила фінансування. Профінансувала роботу трактора, що зробив планіровку тут, профінансувала вивіз буту і профінансувала роботу погрузчика. Люди скинулися своїми грошима, теж будуть робити далі роботу. Просто на все коштів не вистачає в сільської ради. Від паводків постраждав не один присілок Білківської ОТГ. Зокрема, Андратівська гора, Бокочовиця, Загірка та Левош, у якому місцеві жителі втратили врожай. Сильно в мене понесло цибулюня, понесло пасулюня, понесло це все змило. У мене ріка текла по огородові. Ходила перше туди никати, там вулі, погнило все. Десь не десь є мало, по одна булька, а то все погнить, все погнило в нього. Була ріка, текло все, потік повливав, вулиця була затоплена, городи потопило. Вирішувати питання треба з коренню проблеми, тож у присілках Андратівська гора та Левош зробили водовідведення, розчистили канали, адже останні зливи наробили біди для місцевих дворогосподарств. Зробили ми ту канаву, щоб могли ми відвести воду, тому що вода вся йде на дорогу зараз. Зробили ми таку канаву, щоб вода з гори стікала і прямо вниз туди. Сільська рада нам зробила, оплатила послуги підприємця, який своїм поручником розчистив оцей канал весь, зробив планіровку оцієї дороги, що веде до полів селян. І після того селяни скинулися на те, щоб він завіз їм цю дорогу гравієм. Згодом планують розчистити канали і в інших присілках Білківської ОТГ.
Рада дозволила ринок криптовалют і цифрову гривню. Щоденний оборот віртуальних активів в Україні, який становить 1 мільярд гривень, перебуває в тіні. Народні депутати прийняли в другому читанні законопроект, який легалізує використання віртуальних активів в Україні. Законопроект підтримали 276 обранців. Він дозволить впорядкувати регуляцію ринку віртуальних активів та його учасників, правовий статус віртуальних активів і цивільно-правових відносин між фізичними та юридичними особами, які виникають під час використання цифрових активів. Галасують та не дають спати. В селі Невицьке один з місцевих скаржиться на сусідство з дитячим майданчиком. Каже, облаштували його занадто близько до будинку та й взагалі з порушенням норм. В сільській раді відкидають звинувачення та мають свої аргументи конфлікту. В ситуації розбиралися мої колеги. На використання дитячого майданчика не за призначенням скаржиться житель села Невицьке Ярослав Лещак. Його будинок межує з облаштованою зоною відпочинку для дітей. Чоловік розповідає, кілька років тому сам допомагав встановлювати гойдалки тут. Проте пізніше зрозумів, що в такого сусідства є і негативні сторони. За словами Ярослава, тут чи не щовечора збираються підлітки, які ведуть себе надто шумно. Він вже і сам неодноразово говорив з ними і викликав поліцію, та ситуація не змінилася. Виходив, постійно говорив, да, вони все зрозуміли, тільки що я уходжу, продовжується та ж сама тема. Я звертався, я їм пропонував, навіть, щоб я допоможу перенести майданчик десь в інше нормальне місце, безпечне, тому що тут і залізнична колія близько, якби не було, тут безпечно. Плюс мішає мені для відпочинку, для чи то субота, чи то неділя. Неподалік майданчика є й інші будинки, тож ми попитали в сусідів, чи спричиняють незручності вечірні збори підлітків і їм. Набрали андевіт там цегли, а ми ту де загородку маємо, та ще у тую загородки. А де яка сливка вулізу зі дворі, обтриплюді ще зеленою. А то діти якісь тепер, можете, ви говоріть їм, гойкайте, не гойкайте, а вони своє роблять. Мені не вмішають, тут по ночам не збирають, лише днем маленькі бігають, граються. На цій ділянці раніше була занедбана територія з чагарниками та стихійним сміттєзвалищем. В сільській раді запевняють, місце перед облаштуванням оглядали не раз, і всі передбачені законодавством документи є. Зробили майданчик за колективним зверненням мешканців вулиці. А щодо протестів Ярослава, кажуть, у чоловіка є власні причини. Він звертався, в нього було таке питання ліквідувати площадку і розширити йому двір. Але це на сьогоднішній день, скажімо так, територія залізної дороги, йдуть спор по розмежуванню, зменшенню території. Там була, там і є на сьогоднішній день зупинка, залізнична зупинка. І це була територія залізної дороги, потім її оптимізували. І, в принципі, я думаю, що це було узгоджено з залізною дорогою, щоб там поставити площадку. Перенести дитячий майданчик на іншу ділянку в сільській раді не проти. Однак запевняють, що наразі вільної території немає. Перетворилася майже на вбиральню. За неналежне утримання станції мукачів прилад на начальника відділу територіального управління Укрзалізниці склали адмінпротокол. За зверненням небайдужих містян, працівники муніципальної інспекції Мукачева здійснили виїзд на залізничну станцію мукачів прилад та зафіксували неналежне утримання території, яка перебуває на балансі Укрзалізниці. За фактом порушення інспектори висунули вимогу начальнику відділу Львівського територіального управління Укрзалізниці усунути порушення в триденний термін. Якщо ж вимоги не будуть виконані, відповідальних за цю територію осіб притягнуть до адмінвідповідальності. Начальник залізничної станції Мукачево Юрій Ярема каже, сміття на станції прибирали, проте, очевидно, доведеться робити це знову, тому що люди постійно викидають непотріб.
П'ять джазових гуртів виступили на першому міжнародному джазовому фестивалі Вишеградської групи у Берегові. До Закарпаття приїхали найкращі музиканти чотирьох європейських країн – Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. Захід провели за підтримки консульства Угорщини та Берегівської міської ради, а також країн-членів Вишеградської четвірки. Влаштували свято з нагоди початку річного головування у цій групі Угорщини. Завітав на музичний вечір і генеральний консул Угорщини у Берегові. Про джазовий фестиваль в сюжеті Ірини Грабко. Перший міжнародний джазовий фестиваль відбувся в Берегові. Захід провели за підтримки консульства Угорщини та Берегівської міської ради, а також країн-членів Вишеградської четвірки. З нагоди початку річного головування у цій групі Угорщини відвідав музичний вечір і генеральний консул Угорщини в Берегові. Угорщина перейняла головування Вишеградській четвірці з 1 липня 2021 року до 30 червня 2022 року. І в рамках цього головування Угорщина буде проводити серію таких культурних заходів у різних містах. Серед них і Берегово. Джаз, загальнодоступний для всіх, близький до людей напрямок у музиці, передає емоції. І є відмінні джазові виконавці у представлених на фестивалі країнах, які вміють розмовляти цією мовою. На першому міжнародному джазовому фестивалі Вишеградської групи виступили п'ять джазових гуртів. До Закарпаття приїхали найкращі музиканти чотирьох європейських країн – Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. Останні – викладачі в Празькій консерваторії, кажуть, хоч приїхали на Україну вперше, та організація і публіка їм до вподоби. Бажаю всім учасникам міжнародного джаз-фестивалю отримати задоволення від виступів, збагатити свій культурний кругозір, а всім слухачам насолоди від музики, яку вам дарують зі сцени. Маю надію, що цей фестиваль буде жити і далі. І наступного року ми так само будемо гостями цього музичного дійства. Ми граємо так часто, як можна. Ми хочемо, ми любимо грати на великих салах або в амфітеатрах. Ми граємо по вторих авторах, так ми граємо кілька пісеньок, які написав Майкл Джексон. Да. Тобто кілька спеціальностей для нашого виступлення сьогодні. Україну на фестивалі представив паб-джаз-квартет із Ужгорода. Ми об'їздили всю Україну, майже всю Європу з джазовим фестивалем, знають нас. Ну і дуже приємно, що ми представляємо Україну, тому що тут поляки, словаки, чехи, угорці, а Україну представляє паб джаз квартет. Це для нас дуже приємно, тому що дійсно організатори вибирали найкращі колективи і запросили найкращі колективи, щоб представляли свої країни. Організатори сподіваються, що фестиваль стане традиційним, а мова джазу – загальнонаціональною. Такими були події сьогодні. Ще більше новин на нашому сайті vantv.com. До зустрічі і бережіть себе!